Вітаю шанувальників дискусійного клубу «Полтава». Я організатор клубу «Золотухін Олександр». Моє дискусійне прізвисько – Кіхот. Зараз я вам презентую одну з фішок нашого клубу. Це дримба або ж варган чи хомус. Кілька назв одного й того самого інструменту. Назв кілька, а суть одна. І ця суть називається нірвана. А інструмент цей, завдяки звуковим вібраціям, які він продукує з себе, він дозволяє цього стану досягти. А що таке нірвана? Нірвана – це тиша. Тиша в свідомості – це коли внутрішній діалог, який кожна людина веде сама з собою, постійно веде, і він переривається, цей діалог, і настає тиша. А навіщо потрібна така тиша, от стосовно навіть дискусії? Потрібна вона для того, щоб зосередитися на тому питанні, яким ми займаємося. Цей інструмент – зробив український майстер Дмитро Дзюба. Ось, до речі, футляр цього інструмента. І тут ось написано «ДС Дзюба». Зі зворотньої сторони футляру Дмитро зробив нам емблему нашого клубу. Емблема нашого клубу – це дрон. Дуже дякую Дмитру як за футляр, так і за сам інструмент. А зараз давайте спробуємо його в ділі. Очищаємо нашу свідомість.